Цікаво, як визначити, що слугувало найголовнішим у твоєму житті, коли підійшов до моменту свого 70-річчя? Як варіант, думається, можна озирнутися навколо. Де, в якому колі, серед чого, власне, зустрічаєш знаменний ювілей? Може статися так, що ти народився, вчився, працював спочатку у потужному авіакомплексі, потім муляром. Далі доля розпорядилася так, що ти обрав надстрокову службу в армії, віддавши Збройним силам майже 30 років. А ювілей відзначаєш у музеї, серед створеного тобою безмежно світлого живопису, у колі великої родини, друзів, колег-художників, шанувальників твоєї творчості. Меншою мірою так зустрів свої 70 Микола Романчук – персональною виставкою у Музеї історії Бердичева в якості члена місцевої спілки вільних художників та майстрів народної творчості «Вернісаж», люблячого і коханого чоловіка, батька, дідуся і прадідуся, а також в якості яскравого митця, дивлячись на роботи якого, одразу відчуваєш – вони живуть одним з їхнім автором – серцем. Ми живемо зараз таке життя динамічне. Коли з екранів телебачення, з всіх засобів масової інформації, ми бачимо дуже багато негативу, дуже багато недобрих справ. І звичайна людина взагалі проходить отак, і весна почалася, і все розцвіло, і потім і перестало вже цвісти, осінь настала, і зима. І дуже часто ми не замічаємо тої краси, яку нам подарував Бог, яку нам подарувала природа, і не шануємо і цих речей. І тільки завдяки таким людям, як Микола Васильович, ми можемо сьогодні прийти і подивитися, наскільки світ чудовий, прекрасний, наскільки в цьому світі є багато добрих, гарних речей, і наскільки ми дуже часто тратимо багато часу і здоров'я, іноді на події, іноді на людей, на яких не треба тратити скільки часу. Тому що по великому рахунку, якщо в людини йде зло, то ти на нього можеш потратити все життя, і у нього скільки зла, що ти його ніколи не переконаєш, що він буде добре. А от ця людина, Микола Васильович, своїми творами, він може зробити навіть і самими безнадійними, зробити так, що вони подобріють. Я думаю, що всі, хто зайшов до цього залу, вони вийдуть, звичайно, добрішими, і ми задумуємося над смислом нашого життя. Як потрібно жити, і, можливо, щось потрібно відкинути, на щось не звертати увагу, а звернути саме увагу на такі речі. Вона не раз іще спливатиме на цьому дійстві. Тема сім'ї, тема любові. Відчувалося, що у родині Романчуків звикли жити поруч із цими поняттями. В своїх роботах він не тільки передає красоту цього світу, он еще и вкладывает свои эмоции, свое настроение, свои мысли. Благодаря таким людям, как мой отец, мы видим этот мир с другой стороны, видим его лучше. Ты для нас всегда был тем, на кого мы всегда хотели равняться. Всегда стояли возле холста и любовались работами. И от тебя исходит вот эта любовь к творчеству, которая дальше движет нам его жизни. Передається всім, дітям, внукам, правнукам. Він взявся за пензля ще у дитячому віці, і той так і супроводжує художника протягом всього життя. А те, що Микола Романчук нині відомий у Бердичеві як художник, так то доля. Адже свого часу чоловік серйозно займався музикою, грав на кларнеті. Але власний ювілей зустрічає не біля п'юпітра, посеред картин. Я дивлюсь зараз по своїм внукам, да? Вони беруть от... Тільки побачу, що я роблю, особливо в мене маленький є внук, зараз проживає в Києві, і він зразу хватає карандаші, краски, він щось робить, щось малює. І вдома його роботи, в мене такі на стіночки висять, мені дуже приємно. Це, мені кажеться, людина повинна від Бога це чувствувати, що він хоче щось робити. Один малює, другий може хороший бути столяр, там ще якийсь. Ну це трудно сказати, як воно буває. Від душі. Треба все робити від душі. Що змушує ювіляра мало не щодня брати до рук пензля? Ну що, ранки, припустимо, тепло у душі. Прокинувся, каже, маєш гарний настрій і вже хочеться малювати. І тут пан Микола знову згадує про дружину, котра, судячи зі світла, що лється з його очей,
слугує для нього більше, аніж музою. Вона забирає більшу частину роботи домашньої, що я хотів би зробити, і дає мені можливість, щоб я працював. Я їй дуже вдячний. Це не словом описати. Це дуже хороша сім'я. Вона скоро вже 50 років буде сумісне життя. Вона любить це, вона сама малювала і сама любить малювати. До офіцера працювала художником. Так що вона мені дає можливість таку. Головне – дітище життя. Роман, фільм чи музичний твір. Що з головною картиною у Миколи Романчука? Та, власне, нічого. Тут все класично і, мабуть, правильно. Усі картини як діти, а чи можна любити одного більше, другого менше? Чи забути про двох і понад усе чекати на третього? У когось картини, можливо, не менш прекрасні, діляться шанувальники творчості ювіляра, але темні. Така собі похмура вишуканість. Романчук, він однозначно світлий, констатують. А той особливо й не пручається. Хоча, вочевидь, людина мусить свої фарби активно підживлювати, інакше засохнуть. Як не стати темним у цьому житті, знає у свої 70 митець зі світлою душею, люблячий та коханий вільний художник Микола Романчук. По всій вероятності, що це душа повинна в людини бути світла. А я вважаю, що в мене душа світла. Я, бо щоб всі роботи робити, треба з позитивом, з любов'ю. Іначе не буде нічого. Щоб чувствувати себе хорошо, щоб чувствувати, що ти щось можеш, треба трудитись. Тільки труд нічого не допоможе більше. Треба сісти, як говориться, не підніматися, або стоя робити. Тільки труд, труд і ще раз труд. Більше нічого не допоможе. Ну як може, якщо заставити, це не можна. Треба, щоб людина хотіла і упорно працювала. Я так вважаю.